Військовослужбовець Леонід Стащенко загинув 1 вересня 2022 року на Донеччині внаслідок російських обстрілів. Відтепер банер зі світлиною чоловіка розташовується в меморіальній залі пам'яті в Первомайському селищному будинку культури. Мати Леоніда Людмила згадує, дізналась про загибель сина від доньки. Сестрі він говорив, де він, а я майже ніколи не знала. Вже потім хлопці розказували, яким він був гранатометник. Яким він був, як він воював. Мені він нічого не казав, що він десь в небезпеці. Він завжди казав, мамуль, в мене все добре. Роман Кононенко, який був мобілізований до Збройних сил України, загинув також на Донеччині під час виконання бойових завдань, каже його брат Володимир. Ну, в цивільному житті був роботящий. Постройки там, таке, стройкою займався. От. Ну, пасікою займався, це ж вдома вулики держав. Ну, молодець був, да, роботящий. Прийшла війна і забрала. Мати ще одного загиблого військового Ольга Дяденко розповідає, її син Сергій не проходив строкову службу, але коли отримав повістку, одразу пішов до центру комплектування. Багато не розповідав, бо не можна було, але казав мам, нас тут все навчають, нас ганяють, ну, все це ж ну, спорядження на нас, вчать стріляти, вчать це. Каже, мама, мене так виходить стріляти, як наче я народжений для цього. Ну, в нього був дуже хороший зір, мабуть, певно, через це. Востаннє, каже, спілкувались 29 червня 2022 року, за кілька днів до загибелі. В чоловіка залишилися дружина та син. У вересні місяці в цьому році їздили до Франківська, бо син у нас похований там, у Яворові Косівського району Івано-Франківської області. Бо на той час ми не могли його тут поховати, тому що обстріли дуже були, селище обстрілювалось. Ідея відкриття меморіальної зали пам'яті загиблим військовослужбовцям-односельцям виникла ще наприкінці 2022-го, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Захід приурочили до річниці повної деокупації громади. На сьогоднішній день по нашій громаді, на жаль, загинуло 23 військовослужбовці. Вирішили розробити макет і виготовити пам'ятні медалі навіки в строю, які вручали сьогодні посмертно родичам загиблих військовослужбовців. Тобто, таким чином ми також визначаємо їхній подвиг. Надалі в планах доповнити меморіальну залу матеріалами про загиблих воїнів, а вже після закінчення війни створити алеї слави в кожному населеному пункті громади, говорить Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.